Dabingowiec, czy to aktor, czy reżyser, zawsze musi przejść jakąś drogę, żeby odnaleźć swoje powołanie. Jak to było w twoim przypadku? Ehm, no, to nieprofesjonalna moja działalność. Ja zaczynałam z 14 roku, U nas zaczęła się wojna z Rosją oficjalno. E i У Мене тоді було стояло таке питання професійної, професійного розвитку. Я закінчила на той час вже університет по спеціальності крит, театральна критика і е, шукала себе. І тоді зрозуміла, що я хочу розвивати український контент. На той час контенту українського було дуже мало і. Один із варіантів або робити свій контент, або робити українізовувати інший контент. І я робила ці дві справи паралельно. Я мала свій блог про театральну критику на ютуб-каналі і паралельно озвучувала мультфільми, серіали, аніме українською для інтернету. Ну no, і так все почалося. Потім це все розвинулося, перетворилося. Мій ютуб канал став каналом про комікси, a, і озвучення переросло вже в професійну діяльність. По колеї, достаєте сценарію до притлумачення, і це wtedy? А, Це це проф, ну, Оскільки це не є ну, тобто не є організація нас, людей, які це все роблять, організовують. Ми всі сидимо в інтернеті. Відповідно, моя команда знаходиться в різних містах України, і е, організація відбувається трішки по-іншому. Є людина, яка координує проєкт, вона обирає проєкт і збирає команду, яка готова працювати над ним. Тобто, це перекладач, е, звукорежисер і голосові актори. Зазвичай звукорежисер і є координатором, але ну можу так варіюватись, хто як працює. Ну в мене це я координую, збираю акторський склад, збираю ну, тобто технічну команду звукорежисера, якщо треба і. Ми починаємо працювати. Я даю завдання перекладачу перекласти, розподіляю ролі між всіма акторами, роздаю субтитри і так далі. Вони озвучують, і я це все зводжу. Це вже займається саунд дизайном. По суті. Ну і також залежно який тип озвучення, це чи це озвучка, чи дубляж. Тобто є два варіанти, над якими ми можемо працювати. Mając przed sobą scenariusz w oryginale, musicie zarządzać też aktorami, ale dostajecie wtedy jakieś wytyczne czy dajecie wolną rękę i interpretujecie pokazane emocje samodzielnie. Tutaj jest dwa takich aspekty, w ile e zajmują się ludzie nieprofesjni zazwyczaj albo no je, i profesjonalni i nieprofesjonalni. E, z ludźmi, z którymi ja pracuję już dużo długo, ja znaję na co one są Ja im daję e, Волю фантазії. Та я знаю, що вони відіграють так сам саме так, як я хочу. А з людьми, які, які нові, з якими треба попрацювати, я не знаю, як вони можуть це робити. То звісно, ми зідзвонюємося онлайн, і я з ними проробляю режисуру персонажа, підказую щось, і коли вони вловлюють характер персонажа, я вже розумію, що вони далі запишуть це, запишуть це самі. Інколи я працюю безпосередньо з людиною, там вона приїжджає, наприклад. До мене було таке раніше. Зараз вже не можемо такого організувати, тому що війна. От. Але раніше можна було ще і вживу побачити людину, і пропрацювати з нею. Якісь аспект. залежить від досвіду людини, від досвіду ну, власне актора, наскільки він спроможний розкритися, так інколи доводиться розкривати, але це вже окрема тема роботи з акторами. Чим ще керуєте при доборі акторів? Як виглядає кастинги? Чи співпрацюєш з сталими акторами, чи цей час доходжу нові? Маю сталу, це якщо я бачу проєкт і я вже бачу, хто на не на персонажі підходить, і треба швидко зробити, я роздаю, і нас дуже швидко це відбувається. А є проєкти, ну, наприклад, аудіокниги треба зробити, і там різних персонажів, багато до десяти акторів, і інколи? Ну, Ті актори, які в мене вже є, вони або не можуть, або не підходять по, по категорії голосу та по характеристиці. То інколи та, я шукаю просто персона... ну, інших акторів, так? але зазвичай це буває так, що я по знайомих шукаю в таких же групах, чи є такий актор з таким от, голосом, мені треба. І роблю кастинг. Інколи... Е, є замовлення на озвучення трейлерів від, наприклад, видавництва. То вони просять голос послухати перед тим, як він опиниться в трейлері. То теж роблю такий кастинг для своїх акторів, для інших, щоб їх послухали. Ну відбувається по різному Filmy i seriale w innym języku charakteryzują się tym, że jednak różnią się nasze tony głosu. Jak tutaj jest dobierane to pod kątem tego co tworzycie. Zazwyczaj oglądam się na charakter personażów. No, jaki się w filmie, no się szukać схожих głosów. To to jest bardziej poszuk po charakterach personażów i І ми ну це по суті свого роду якась адаптація. Голосова адаптація для, для перекладу, тому що ми перекладаю, перекладаючи якийсь текст, ми його вводимо в контекст України. І відповідно, голосова адаптація теж має в цьому якийсь певний аспект. Ми адаптуємо персонажів під наші реалії голосів. Я не знаю, чи ви зрозумієте про що я, але ми створюємо по суті персонажів наново своїми голосами. І робимо їх близькими для українського глядача. А оповіш мені ще, як актор приготовуєся до творення дабінгу? Є вправи перед роботою, але коли це перетворюється вже в рутину, в кожен день. Голос треба тільки пробудити. У мене особисто тільки прогрівання голосу теплою водою теплим чаєм, теплом. І, і начитка певного тексту, який розробляє дикцію, щоб не було ніяких там чмоків чи так далі, і, і розігріває сам голос. Є вправи безпосередньо на дикцію і так далі. Це вже для того, аби розробляти сам голос, вчити його, правильно говорити. Але зазвичай я вже цим не займаюся. Займаються молоді там голосові актори, напевно. Так. Але підготовка, знаєте, вона така став і який. Тобі вже треба озвучення. <смі> ну, я, мене ж теж інколи просять щось озвучити. І я маю з самого ранку прокинутися і така добре, зараз озвучу пару фраз. Ну, тобто різні бувають ситуації, ти маєш бути завжди готовим. Завжди. <смі>